Щоправда, пропагандистка Скабєєва вже не надто довіряє своїм псевдоекспертам. Впевнена, що і F-16 на українському фронті будуть і добре себе покажуть. F-16 будуть базуватися не на всіх аеродромах України. Вони підготують кілька аеродромах, вони всі будуть під контролем. Просто складається ощущення, що ми займаємося якимось самоуспокоєнням. Ну, хорошо, і буде самоліт. Давайте нанесемо ядерний удар, так сказати. Це не ми сказали. Лучше всего мегатонного класу. Евгений Петрович, якщо у вас є чим, давайте. Ну, ми так не призиваємо. Зачем говорить о том, что мы чего-то не делаем. Не все можно, не все цели на Украине мы можем поразить. Не, секунду, я просто не понимаю, что вы пытаетесь доказать, что они я пытаюсь доказать, и самолеты взлетать не будут. Я говорю, что есть проблемы, большие проблемы, которые им будут решать значительно, трудно будет решать, и это потребует времени.